Україна на порозі нової хвилі коронавірусу, застерігають у МОЗ. Сплеск хвороби прогнозують вже в лютому. Переважатиме штам Омікрон. Тривалість та наслідки недуги залежатимуть передусім від ефективності протиепідемічних заходів та кількості людей, які пройшли повний курс вакцинації або щепитимуться бустерною дозою. Та все ж, за словами фахівців, гіршим за кількістю інфікованих та смертей 2022 рік не буде. Про прогнози коронавірусної пандемії на Дніпропетровщині та як не втрапити на новий штам, сьогодні розкаже виконуючий обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Вікторія Кулик. Вітаю вас, Вікторія, в нашій студії. Тож, розкажіть, чи насправді в лютому на Україну та область чекає нова хвиля пандемії, які прогнози, чому саме на Омікрон хворітимуть мешканці? Якщо ми говоримо про Омікрон, ви знаєте, що це новий штам. І експерти на сьогодні, і вся медична спільнота Всесвіту говорить про те, що він дуже швидко буде усіх запановувати. Але говорити про те, що Дніпропетровщина вже буде в лютому на хвилі пандемії, ми зараз не можемо про це сказати, тому що він не зовсім вивчений. Зараз іде збір всіх інформацій, досліджень, різних показників і таке інше. Він дуже швидко поширюється, він вражає всі колективи і в першу чергу можна сказати, що він вражає домашні осередки. Він як швидко прийде, так і швидко піде, тому що інкубаційний період на сьогодні 3 доби. Як розпізнати новий штам, які симптоми і чи він найнебезпечніший за інші штами, можливо? Омікрон, він так ховається під завісою ГРВІ. Зараз більше скаржиться на невелике підвищення температури, на головний біль, на біль у горлі, на таку нежить. Уже ми не говоримо, наприклад, у великих випадках, це досить невеликий відсоток тих, хто втрачає смак і втрачає нюх. Уже немає такого швидкого і різкого підвищення значної температури. І відмічаю, що на сьогодні ще одним із факторів є чхання. Ну, це більше пов'язано з тими, хто вакцинувався і отримав. Тобто вони захворіють, але зовсім в легкій формі. Вірус не тільки на Дніпропетровщині, але в усьому світі, він, коли вражає, кожного разу він молодіє, скажімо так. Якщо штамом Дельта захворювали в нас в середньому в віці 38 років, то штам Омікрон, як говорить медична спільнота по всьому світі, це до 31 року. Скажіть, будь ласка, як убезпечитися від хвороби? Убезпечитися від хвороби – це елементарні те, що ми потрібні дотримати, наші правила, які ми говоримо спочатку пандемії, це і дотримання дистанції, і носіння масок, це мити часто руки, не підіймати руки вище плечей, не терти собі лице, очі і таке інше, ну а особливо це вакцинація. Скільки людей на Дніпропетровщині вакцинувалися на сьогодні, яке місце ми посідаємо в Україні за цим показником і які тенденції спостерігаються? Хочу сказати, що ми у минулому році, особливо в листопаді місяці, більш активно вакцинувалися, але з новорічними святами і більше вже в січні місяці ми бачимо спад вакцинації. На сьогоднішній день в будні дні ми десь вакцинуємо до 10 тисяч, а в вихідні і того менше. ВОЗ повідомляє, що половина населення Європи незабаром інфікується Омікроном. Чи планується вакцинальна кампанія в Україні та на Дніпропетровській області? Можливо, посилення. І чи можете розказати, чи всі вакцини допомагають від саме Омікрону? На сьогодні немає жодної вакцини, яка б на 100% би говорила про те, що ви не заразитесь коронавірусом. Але вона чітко допомагає у не перебігу тяжкому хвороби, не попаданню до реанімації. Якихось окремих вакцин для Омікрону не існує. На сьогодні всі вакцини, вони йдуть як щеплення проти коронавірусної хвороби того чи іншого штаму. Дякую за розлогі відповіді. А я нагадую, що сьогодні гостею ефіру на відкритому була Вікторія Кулик, виконуюча обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про прогнози коронавірусної пандемії та нові штами вірусу.